триває навіть десь підрахунок. І от не порівнювати результати місцевих виборів з парламентськими закликав голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія на звітному брифінгу за вислідами місцевих перегонів. А голова партії «Слуг» Олександр Корнієнко заявив, політсила перемогла за кількістю отриманих депутатських мандатів. І зазначив, у середньому близько 100 депутатів «Слуги» здобули тільки на Луганщині. Найбільше місцевих депутатів президентська монобільшість отримала в Дніпропетровській, Одеській, Запорізькій та Харківській областях. Найменше в Івано-Франківській, Львівській, Волинській та Вінницькій. І попри найбільшу кількість мандатів, свою місцеву монобільшість партія «Слуги народу» не отримала в жодному великому місті. У міськрадах обласних центрів партія Зеленського вище за друге місце не підіймалася. А у Львові та Івано-Франківську партія не подолала навіть 5-відсотковий бар'єр. Тож там депутатів від «Слуги народу» не буде взагалі. Окрім того, в жодному обласному центрі висуванець від «Слуги народу» не взяв крісло мера. Поки «Слуги» ще можуть розраховувати на Полтаву та Ужгород, там їхні кандидати пройшли до другого туру і змагатимуться за мерські крісла з чинними міськими головами. Результати виборів будемо обговорювати з нашим гостем також, але тим часом можемо і поговорити про ті рейтинги, які нині є після виборів до парламентських, вже з'явились там у партії «Слуги народу», все ж таки по всій країні більший рейтинг, там цифри близько 30%, і це принаймні не так погано, як на місцевих виборах. А от що було на місцевих виборах, вже готові поговорити з Дмитром Васильєвим, політичним експертом. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Як от «Слуга народу» обіцяли вони, що будуть робити висновки також кадрові, ви б їм на цій нараді по кадрових висновках і взагалі по висновках після виборів, що б сказали? Ну, я би сказав про те, що переміну слагаємих уравнення не міняє. На мій погляд, потрібно починати не з кадрів, потрібно починати взагалі із стратегії розвитку. Треба починати із партобудівництва, чого, на мій погляд, поки що в цій політичній силі немає. Фактично ми бачимо дуже красиву, яскраву обгортку, непоганий політичний бренд, але фактично немає партобудівництва, немає місцевих осередків. І тому, що немає місцевих осередків і насправжньої партійної роботи, є дуже поганий результат на місцевих виборах. Тобто я би починав все ж таки із цілей і плану розвитку цієї політичної сили, а потім вже із кадрових змін. А те, що на мерів, не просто «Слуги народу» там не мали популярності, а й загалом нові кандидати залишились якось за бортом. Всюди готові обирати від різних політичних сил, але своїх місцевих вже знайомих, рідних мерів міст. Це що, українцям набридли зміни вже? Ні, не тільки. По-перше, тут є дві ключові причини. Перша причина, що на місцевих виборах це українська традиція. Обирає тих людей, які ти краще знаєш. Як говорять, тих людей, які живуть на місці, до яких можна дотягнутися там на відстані витягнутої руки. Для того, щоб їх можна було контролювати і взагалі розуміти, які люди будуть керувати місцевою громадою. Це українська традиція, це абсолютно адекватна реакція виборця на ситуацію по місцевих виборах. Друга причина – це те, що все ж таки є певна втома у виборців, у суспільства України, точніше, і вони розуміють, що деякою мірою вони помилилися, думаючи, що обравши нову людину, можна фактично принципово змінити і систему управління державою, і саму державу. Тому я думаю, що люди розуміють, що краще обирати тих, кого вони знають, гірше відоме зло, чим невідоме, непонятно що. Результати інших партій цікаво також проаналізувати, тому що в певних областях дуже непоганий результат був, наприклад, у ОПЗЖ. І це не лише суто південь і суто, наприклад, схід, як традиційно є електоральним оплотом для цієї політсили. Наприклад, Закарпаття, наприклад, є інші регіони, які в
принципі, в чомусь неочікувані були там такі результати великі. З іншого боку, є також певні здобутки і у ЄС. В тому числі вони пишалися навіть безпосередньо п'ятий президент України, робив там дописи, де вони обійшли «Слугу народу». Тобто є певні також зміни, можливо, в електоральних настроях щодо цієї партії. Тенденції по, принаймні, найближчих конкурентах ОПЗЖ і ЄС. Ви якісь спостерігаєте по місцевих виборах? Ну, по-перше, мене радує те, що все ж таки в Україні вибори є. Це насправді абсолютно європейський підхід до формування влади в Україні, все рівно чи місцеве, чи центральне. Ну і зрештою місцева влада у нас обирається за тою ідеєю реформи децентралізації, яка фактично відображає європейську хартію про місцеве самоврядування, яку Україна підписала, ратифікувала ще в 90-ті роки. Тому це дуже добрий признак, що люди готові і можуть в цій країні обирати. Щодо там успіху одних і неуспіху інших, ну це абсолютно зрозуміла ситуація, зважаючи на те, що все ж таки є велика міра розчарування в ключовій партії влади «Слуги народу», і вона в себе, ну як дійсно така політична сила, яка незвичайним і незвичним чином по суті залучила до себе інтереси виборців, які орієнтуються і на там проєвропейські ідеї, і соціалістичні ідеї, і більш капіталістичні ідеї, і праві ідеї. Тобто вона поєднала себе все те, в чому люди сподіваються на нове. Але ну, і в зв'язку з цим розчаруванням виборці починають від неї йти, і їм треба кудись приставати. Ну, от фактично там, де вони бачать більше там, відображення своїх ідей в політичних деклараціях тих чи інших політичних сил, вони туди йдуть. І це дійсно і європейська солідарність, це дійсно і ОПЗЖ. Якщо говорити там про успіх ОПЗЖ в окремих регіонах, ну не будемо забувати, звідки Віктор Володимирович Медведчук вийшов. Він вийшов із Закарпаття. Я так розумію, що на Закарпатті є дуже серйозний осередок, який працює ще з часів СДПО, лідером якої був Медведчук. І відповідно, я думаю, що та партійна структура, вона сьогодні дуже активно відпрацьовує для успіху політичної сили ОПЗЖ. Тому там є такий результат. Ну, я думаю, що точно так же можна говорити про інші регіони, але там більше все ж таки ідеологічне спрямування мало більше значення, чим, наприклад, там регіональна особливість Закарпаття. Пане Дмитре, спасибі вам за ваші коментарі, за вашу участь у нашому етері. Дмитро Васильєв, політичний експерт, був з нами щодо теми місцевих виборів в Україні, результатів, які ми все ще підбиваємо ці підсумки місцевих виборів. Ну, а тим часом ми також продовжуємо стежити за антикарантинними акціями, зокрема у Києві. Нагадаю, сьогодні в урядовому кварталі мітингували бізнесовці, які просили не закривати кафе і ресторани на вихідні. Більше знає наша журналістка Євгенія Бритик, вона наразі біля Кабміну. Женю, бачимо, акція вже закінчилася.